Вікторія з команди «Квіточки» навчається 54-й школі у 5-му класі. Дівчинка разом з батьками сортує сміття, тому її й зацікавив конкурс «Збирай та розділяй». Я граю роль мусорної королеви, которая сначала призывает детей, чтобы они мусорили, а потом исправляется и начинает убирать, сортировать мусор, как бы помогать в очищении нашей земли. Четверокласник Дмитро у ролі залізного лома. Каже, його команда «Мурашки» обов'язково переможе. Я і ще два чоловіка. Це буде упаковка і бумажний хлам. І нам буде править король. Ми будемо розказувати, що ми зробимо плохое, а потім ми станемо хорошими. У конкурсі змагаються 14 команд екоклубів «Зелений паросток», громадської спілки «Зелений центр Метінвест». Ми другий рік працюємо в «Зеленому паростку», тому що ця проблема є актуальною на даному етапі. І дітей повинні ми привчати з маличку, що треба мусор сортувати, в жодному разі не викидати на підлогу там, де ми живемо, щоб ми там не сміттєнили і зберігали нашу планету чистою, землю, на взагалі наше місто, щоб відрізнялось від інших. Екологічному проєкту «Збирай та розділяй» уже 3 роки. І за цей час було зроблено чимало, говорять організатори конкурсу. На сьогодні вже в багатьох школах стоять контейнери для роздільного збору сміття. Це дуже важлива проблема і важливо, щоб ми дійшли до кожного маріупольця, до кожної дитини, до кожного дорослого, щоб вони розуміли, що це дуже важливо. Важливо не для природи, а для нас, тому що ми частина цієї природи. Відповідність тематиці, розкриття теми, рівень майстерності, костюми та музичне оформлення – усі критерії оцінювання найважливіші. Наша задача сьогодні – підтримати нашу дітвору в процесі навчання такому хорошому ділу, як роздільний збір, щоб у них самосознання виросло, і вони, ми навіть допускаємо, що за собою підтягнути своїх батьків. Тому що в місті сьогодні ще цей процес тільки в зачаточному стані, тільки одиниці в СМД сьогодні включилися в роботу по роздільному збору мусору. У конкурсі від «Зеленого центру Метінвест» переможуть 3 команди. Але всі учасники отримують дипломи та задоволення від гри в боулінг. Анна Слюсарева, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало».